нагоди 227-річчя Миколаєва програма «Новий день» підготувала серію цікавинок про миколаївців, Миколаїв та історію міста. Центральний міський стадіон – це один із стадіонів у місті Миколаєві, що вміщує від початку 15 600 глядачів. Зараз є домашньою спортивною ареною для футбольного клубу МФК «Миколаїв». Земля, виділена під зведення нового стадіону, була зайнята сміттєзвалищем. Проект споруди, який розробили архітектора Гіпрограду на чолі з Марачинським, втілювався в життя впродовж 3 років. У побудові стадіону взяли участь інженери і робітники Су-11, Су-621, Трестів Зеленбуд і Миколаїв Спецбуд. Центральний міський стадіон у Миколаєві було урочисто відкрито 26 вересня 1965 року під іменем «Суднобудівник». Відкриття було приурочене до святкування Дня трудової слави суднобудівників. Першим матчем-відкриттям стала гра між миколаївським клубом «Суднобудівник», зараз МФК «Миколаїв», і центральним столичним ЦСКА «Москва», який спеціально запросили на урочистості. За традицією, рахунок гри був нічийний – 0-0. Серед миколаївців центральний міський стадіон відомий більше як «Евіс». Ця назва закріпилася в 90-х. А в 2002 році Миколаївська міськрада затвердила програму реконструкції стадіону, якою, в тому числі, визначені першочергові об'єкти для відновлення і реконструювання. Після реконструкції 2002 року збільшилась кількість місць на 10 тисяч чоловік. Тепер він вміщує 25 755 глядачів.